Дякую за запитання. Ну, на поточний момент таких критичних проблем не передбачається. Всі роботи по вказаним об'єктам будуться в режимі робочому. Питання вирішується, навіть якщо вони виникають. Дякую. Скажіть, по об'єктах президентської програми 5 шкіл, 5 садочків, 5 об'єктів спортивної інфраструктури, так, стадіони. Скажіть, чи всі органи місцевого самоврядування надали нам відповідні рішення щодо співфінансування? Ні, безумовно, не всі. Є проблема співфінансування диканьки. І є проблема співфінансування пришив. Немає, ну, вони заявляють, що у них немає коштів на місцевому бюджеті. Там